46-й, 50-й роки. Дуже Кагебеку диво похитах. І дуже вишукувало. А багато людей були причетні до якоїсь політики, то все. Наприклад, мого чоловіка брат служив в СС. Ну і він, як то війна скінчилася, він вернувся додому. Він вернувся додому, то він тільки прийшов, то може за пару годин вже прийшли і його забрали. Забрали, ну і був суджений на 7 років чи на 10, відсидів 7 років. І хто які мав фотографії, то дуже знищували. Боялися, щоб по той. Тому нема таких довоєнних фотографій. Бо я маю чоловіка, мами, альбом, то все. Ну, нема нічого, бо вони все по той, бо вони боялися. Ну, всі були причетні до чогось. До якоїсь політики, а КГБ було дуже тойво. І то, хто, сусід ну, був в КГБ через пару хатів, то знали, він прийшов спочатку сам, так, пані Христенькова, як ви тут поживаєте, то все, а його тьотя була пані Білецька, то він, як ви поживаєте, ніби в гості. А той був другий в кімнаті, він його не бачив, але може замітив, чи почув, чи що. Зараз за пару годин прийшли і його взяли. То були дуже такі, найбагато